Купити книгу, подивитися фільм або віддати гроші шахраям. Одеські правоохоронці повідомили про нові шахрайські маніпуляції з тисячею за вакцинацію. Аферист телефонує людині під виглядом банківського працівника та пропонує монетизувати кошти через переведення їх на основну картку. Хоча на державному рівні такої опції не передбачено. Одночасно зловмисники розпитують про номери карток та інші персональні дані. В результаті шахраї мають доступ до рахунків особи. Інша схема пов'язана з інтернет-шопінгом на умовах передоплати. Аби обезпечити себе, спочатку заберіть товар, перевірте його і лише потім оплачуйте. Правоохоронці радять спершу перевіряти номери телефонів та дані продавця або банку перед тим, як нести шахраям свої гроші. Якщо така ситуація все ж таки сталася, про неї слід негайно повідомити поліції.